Подати заявку для вступу в будь-яку бригаду гвардії наступу можна в Ужгородському ЦНАПі. Тут розгорнули рекрутинговий пункт. За окремим робочим місцем саме консультує відвідувача представниця Національної поліції краю. Добрий день. Доброго дня. Я побачив по брошурці, що можна записатися в гвардію наступу. Розкажете умови, що це таке? Звісно. А скільки вам років? 29. Так, чудово. Ви служили в армії? Ні. Людь – така назва окремого воєнізованого підрозділу Національної поліції. Набір добровольців стартував у рамках національної кампанії рекрутингу «Гвардія наступу» 3 лютого. Стримання військової агресії проти України, тобто перед ними будуть поставлені чіткі бойові завдання, які вони будуть виконувати в складі своїх батальйонів. Цей підрозділ об'єднав у собі такі батальйони, як «Цунамі», «Сафарі», а також «Луганськ-1». Після подання заявки на цих людей очікуватиме певна процедура проходження відбору, тобто в першу чергу це буде тестування, після цього це буде співбесіда і також, звичайно, це буде перевірка на стан здоров'я, це військово-лікарська комісія, і в подальшому на фізичну підготовку. Тобто там мова йде про біг в 100 метрів, 3 кілометри, підтягування. Тобто є певні нормативи, які має відповідати особа. Після цього вона буде проходити спеціальне навчання. Тобто спочатку це навчання буде проходити на базі наших тренінгових центрів, тобто людям не потрібно буде їхати в інші регіони, це відбуватиметься на території Закарпаття. Після цього вже для бойового злагодження вони відбувають до своїх підрозділів. Там проходять все так зване бойове злагодження, і тільки після повної професійної підготовки вони приступлять до виконання конкретних бойових завдань. Прикордонники, в свою чергу, набирають добровольців у 15-й мобільний загін «Сталевий кордон». Основні завдання – посилити оборону та захист нашої держави, укріпити кордони України. Пропонуємо престижну роботу з належною оплатою праці, соціальні гарантії, також можливість кар'єрного зростання і забезпечення речовим майном, можливість отримати освіту. Запрошуються особи як на службу по мобілізації, так і на контрактну службу. Також 6 бригад формується у рамках рекрутингової кампанії від Національної гвардії України, які будуть задіяні у майбутніх воєнних операціях. З 3 лютого вже подано понад 8 тисяч заявок. Завдання одне – це наступ. Ми будемо наступати, ми будемо атакувати, щоб звільнити всі наші території, захоплені Російською Федерацією. Основу цих бригад складають бойові офіцери, сержанти, досвідчені солдати, які вже мають багато досвід війни і на сході України, і в операціях на півночі, і півдні нашої країни. Особливістю цієї кампанії є те, що новобранці можуть самі обирати той підрозділ, в якому вони хочуть служити. Тобто це може бути, ну, наприклад, якщо людині ближче до душі брати участь в операціях зі звільнення Криму, то ця людина може виявити бажання приєднатися до такої бригади, наприклад, як «Карадаг». Це бригада, функції якої будуть пов'язані зі звільненням Автономної Республіки Крим. Або, наприклад, «Червона Калина» – це бригада, яка більше має досвіду у боях на сході України. Гідна заробітна плата, соціальний пакет, пільги для членів сім'ї. Такі переваги отримає доброволець будь-якого формування гвардії наступу. Потрібні вмотивовані та патріотично налаштовані як чоловіки, так і жінки. Заявки приймаються у рекрутингових пунктах при 10 закарпатських ЦНАПах у містах краю, а також онлайн. Уся інформація є і на сайтах Нацполіції, Нацгвардії та прикордонної служби.